приходить тато до священника і каже, колись ми казали отець, бо отець є на небесах, а тепер кажуть ойчець, отець. Фактично то не є, то по-моєму не є справедливо. Отець є тільки один на небесах, так чи ні? Каже, то що я мала говорити? Що я говорила про це? Же отець. Отець є один. А ні, ж родиці, як ще побирали, як ще познали. Ага, ну так. І пишуть до ксьонза і каже, єгомость, єгомость казали. Не отець, єгомость, бачите, вже не забула. Єгомость, я хочу женитися. Та вже женися, Іваню, женися, та вже маєш 28 років, вже час найвищий. А жінку яку будеш мав? А каже, жінку буду мав польку з Горинця. З такого року, як я, трошки молодша. І каже, з нею буду женитися. Ну то каже, та ж ту є така, то така, богачі, що, випиток, сьонце, як же. Каже, та бідний, нічого, але каже, вона вже в такому стані, жениші, Івані, жени, але шлюб, хоч ти українець, за Україну воював, але шлюб маєш брати в костелі. Бо так йшло по жінці. Зміть, як жінка полька, чи люка, а він поляка, то все по жінці йшло. Ну і тато оженився, так побули, нема де подітися, пішли на службу до пана в дворі. Був тато за сторож, як собі ноги простудив, бо ж колись не було валянок, а цілу зиму треба було ходити. Жит був, а вона була полька. Таким великим, гарним домі вони жили, там чотка моя служила, я геть ходила. Був такий песик і такий малесенький, округлий цукерочки тому слові все тьотя давала. І там мені деколи дала, аж би пані не казала, що я. А пані була полька. Пан спав у великій там тій хаті, а пані спала так, то кухня, то як Шитпокиці, як то казати, тут спала сама одна, і була матінка Божа, такий ой, округлий образочок, і тут спала, собі жила з ним. Я так багато таких розмитих, але то так, не, все одразу не згадаєш.